Дошкільний навчальний заклад номер 186 розташований у Вознесенівському районі міста. Два роки тому тут завершили реконструкцію будівлі. Цього року взялися за благоустрій території. Нещодавно тут висадили 25 дорослих дерев та кущів. Дерева великі, вже були висаджені з великим комом землі. По всім технологіям, як то кажуть, правильно, якісно, з добривом, зберігаючи всі технології по висаджуванню дерев. На 10 ялинок, 10 сосен та 5 туй витратили майже 90 тисяч гривень. В адміністрації закладу кажуть, такий дарунок оцінили і діти, і батьки. Тобто тепер ці дерева нас оберігатимуть від зною, від спеки, збагачуватимуть повітря фітонцидами. Діти дуже-дуже задоволені. Задоволені батьки. Коли вони приходять у наш заклад, відкривають хвіртку закладу, зразу вдихають цей аромат. І, я так думаю, день у них складається якомога краще. Подивитися на оновлений вигляд садка завітав заступник міського голови. Анатолій Пустоваров розповів, сьогодні черга на місця в дитсадках Запоріжжя майже ліквідована, тож можна братися і за благоустрій. Сьогодні ми вже йдемо далі, крокуємо. Я впевнений, що на кінець наступного року черги у дитячих закладах не буде. І ми повинні займатися розвитком існуючої мережі. Тому що дуже багато дитячих садочків 50-60 років. Вони не всі у такому стані, як сьогоднішні. Ми подивилися і зробили акцент на озелененні тих дитячих садочків, де взагалі не було там дерев, кущів. Цього року на озеленення дошкільних та навчальних закладів міста з бюджету витратили 1,5 мільйона гривень. Загалом висадили більше 900 дерев та кущів. Також ми доповнили і інші заклади, тому що всі повинні бути зелені, всі повинні бути заклади дитячі щасливі, щоб діти там зростали в атмосфері любові, щастя та естетичного вигляду. І це і повітря, і це і взагалі такий здоровий вигляд. Чи не найбільше нових рослин з'явилося у дитсадку номер 144. Їхня кількість дивує. Вони ще будуть рости, буде взагалі потім красота. Це скільки всього? 10 ёлок, 10 сосен, 15 кльонов, 10 можжевельників. І 10 гібіскусів в кустарнике. Такий цілий ліс появився. Да, 35 дерев і 21 куст. У дитсадочку кажуть, раніше озеленювали територію поступово власними силами. Тепер доглядатимуть і нові дерева. Також дуже багато рослин ми висадили спільно з батьками за ці два роки. І ви можете сьогодні бачити, ми квітнемо майже до зими, з весни і до зими. Тому всі дуже радіють, створюємо свою екосистему в великій екосистемі міста Запоріжжя. Денис Кузнецов, Артем Герасимов, ТВ5.